Всім привіт! Ви на каналі Ренді, і сьогодні я запускаю нову рубрику на нашому каналі, а саме тір-ліст персонажів. Що це таке? Я думаю, ви всі знаєте прекрасно. Чомусь в останні дні, в останні місяці на Ютубі стала дуже сильно популярна тема, де ви в якійсь там будь-якій грі розказуєте про топ кращих, на вашу думку, і найгірших персонажів у грі. І я вирішив зробити це таким, знаєте, плюс-мінус рубрикою, тому що кожного четверга, кожного тижня виходитимуть такі відео. І, звісно, почнемо ми сьогодні з рідкісних, з сверхрідкісних персонажів. Немає до сих пір в Бравлі української, тому не знаю, як там воно звучить. Ну, коротше, із рарних персонажів. Да, у нас їх 9 на даний момент в грі, і давайте будемо зараз їх розкидувати. А якщо вам така рубрика взагалі сподобається, і ви там хочете продовження, ну воно і так буде, але все рівно, як підтримка від вас, лайки, підписки, це все гарантовано. Ну і, звісно, дзвіночок клацайте, щоб не пропустити в майбутньому ось такі відоси. Там будуть і міфіки, і легендарки, і так далі. Коротше, все, не будемо затягувати, починаємо. І отже, наш перший персонаж, да, це Шеллі, звісно. Ось такі от пункти, у нас є імба, у нас є хороші, прийнятні, погані і жахливі. Ось такі я, в принципі, пункти і виділив. Шеллі я вважаю хорошим персонажем. Не скажу, що вона прям люта імба, тому що, хоч вона і являється контртанком, вона там непогано контрить танків, у неї дуже величезний урон від ульти і так далі. Чогось мені не вистачає в Шеллі. Я не можу сказати чого. От чесно, якщо я отак посижу, задумаюсь, я не можу сказати, чого мені не вистачає. Чогось не вистачає. Чи то здоров'я не вистачає в Шеллі, да, хпшки мало, чи то просто дальності не вистачає, вона танк, не знаю, коротше, чогось не вистачає мені. Пишіть в коментарях, що ви думаєте, я не знаю, чесно. Но я не вважаю її чесно імбою, я не вважаю її прям супер імбою, але поганим персонажем я її також назвати не можу, тому що в хороших руках і при правильній прокачці Шеллі буде дійсно непоганим персонажем, тому що її беруть в соло ШД, її беруть постійно проти танків, вона уже дуже багато років являється головним просто головною контрою практично всіх танків, якщо не всіх абсолютно. І це дійсно хороший персонаж, якого я рекомендую вам апати на максимальний ранг, на максимальні кубки. Це просто хороший персонаж. Не імбовий, але і непоганий, просто шикарний, хороший персонаж. Далі у нас іде Роза. І от Розу я вважаю досить поганим персонажем, і поясню чому. Вона зараз не грається практично ніде. На останніх турнірах, які проходили LCQ, якщо ви дивилися, да? Можливо, в грудні я буду коментувати, навіть так скажу, фінали, да, чемпіонат світу, тому підписуйтесь, щоб не пропустити. Коротше, я не бачив Розу ніде, абсолютно ні одна команда не брала Розу, ні одна команда, ви просто собі уявіть, тобто це реально забутий персонаж, як будто. Да, в неї там величезний урон, у неї прикольна така, знаєте, ульта, досить цікава, броня і все таке інше, але у неї безкорисний, безтолковий взагалі гіперзаряд, який не дає їй ніякої сили, не дає їй ніякого улучшення, і вона грається зараз, при сучасній меті практично ніде. Реально, ви можете її брати, звісно, в соло ШД на деякі карти, да, там кустові, ви можете брати її в броуболі на деякі карт теж кустових, і на цьому все, да. В нокауті вона не грається, в нагороді за поїмку вона не грається, в захопленні кристалів грається буквально на декількох картах. І це дійсно той персонаж, забутий персонаж, якого, я особисто перестав бачити і зустрічати в катках практично завжди. Тобто я реально дуже рідко, коли бачу саме Розу в катках. Пишіть в коментарях, що ви думаєте про Розу, буде цікаво почитати саме вашу думку, але я, людина, яка апала її на максимальний ранг і апнула, звісно, вважаю її досить поганим на даний момент персонажем, і не тому, що вона сама погана, а просто тому, що зараз така мета, реально зараз мета агресивних, жорстких персонажів, бравлерів,
які їй просто не дають нормально виносити. Ось і все. Да. Сама, можливо, вона не така уж і, звісно, погана. Далі у нас іде Ель Прімо, і Ель Прімо я вважаю прийнятним персонажем. Я не вважаю Ель Прімо хорошим і не вважаю його, звісно, імбою, але і поганим його не назву. Тому що Ель Прімо був досить дуже, я не знаю, скільки там років, можливо, 2-3 роки він вважався, ну і являється до сих пір, в принципі, жорсткою метою в соло ШД. Його беруть навіть в Броубол, я бачив його на декількох чемпіонатах, я бачив його на турнірах, у нього дуже класна ульта, дуже класна пасівка, да, з огнем. І це дійсно той персонаж, якого плюс-мінус можна зустріти багато де. В тому ж, наприклад, трійному ШД я постійно його зустрічаю. Я людина, яка грає більшість за все в тріо ШД з рандомами грала. Я дійсно бачив його практично всюди. І неважливо, кустова карта, не кустова карта, закрита, відкрита. Практично всюди є Ель Прімо. Його беруть реально практично всюди. І я вважаю його прийнятним. Я не вважаю його хорошим чи імбою, просто тому що, знову ж таки, зараз мета агресивна. Агресивна мета, яка не дозволяє танкам нормально себе почувати. От. Ну, а звісно, транк не рахується, тому що, ну, транк там інша історія. Коли будемо записувати про міфіків, тоді вам і розповім свою думку про нього. Але, в принципі, по суті, про Ель Прімо дійсно сказати взагалі нічого. Просто прийнятний персонаж, якого можна апати, за якого можна грати, і якого, в принципі, можна дійсно непогано прокачати і не шкодувати про це. Він апається досить легко і ніяких проблем, по ідеї, за нього не буде. Далі уже йде цікаво, далі йде Кольт, і знаєте, Кольта якраз я вважаю дуже хорошим персонажем, тому що це дійсно той персонаж, який з року в рік являється не то що метовим, да? Просто дуже сильно популярним. Дуже сильно популярним, не знаю, з чим пов'язана його популярність, чи то із тим, що людина, яка його озвучувала, померла там, чи то із-за того, що він просто сам по собі старий, да, він був практично, і не практично, а він був з старту гри. Тобто, чим гра з'явилася в релізі, він вже там був із бета-релізу, закритого релізу. Це максимально старий персонаж, і я дійсно вважаю його хорошим, тому що в нього класний гіпер, в нього класна ульта, в нього досить багато урону, і особливо гіпер, у нього дійсно дуже класний гіпер. Чому я не вважаю його імбою? Все просто тому, що, по-перше, на турнірах його немає практично ніде, тобто профіки його не беруть, це раз. По-друге, за нього грати досить важко, це два. Ну і, звісно, по-третє, просто сам по собі він не імбовий, він не являється, за нього дуже важко грати, навчитися. Тобто це далеко не легкий персонаж, за нього потрібно гарно мансити, стрейфити і так далі. Ну, коротше, це дійсно нелегкий персонаж. Далі у нас іде Барлі. І от Барлі якраз я вважаю дуже хорошим персонажем, не імбою, знову ж таки, але дійсно хорошим персонажем. Барлі класний персонаж, в нього класний гіпер, який їм дійсно йому допомагає, це не безтолковий гіпер. Я, наприклад, людина, яка апала його в пограбуванні, можу сказати, що він грається і на броуболі, на горячій точці він шикарно заходить, на тій же, знову ж таки, на пограбуванні він шикарно заходить, його беруть в нокаут, його можна зустріти навіть, в ШД, його беруть дійсно всюди. Це хороший персонаж, якому також чогось не вистачає. Чого? Звісно, очевидно, чого? Саме здоров'я. ХПшки Барлі, як на мене, не вистачає, і через це він не являється імбою, його винести досить легко, якщо у вас руки ростуть з правильного місця. Далі у нас іде Брок, і от Брока я вже можу, звісно, відправити до імби. Да, я можу дійсно вважати Брока імбою, я вважаю Брока імбою. У нього класний гіпер, хоч багато хто вважає його безтолковим, безкорисним. Саме я вважаю, що в нього дійсно імбовий гіпер. Там багато ракет в секунду просто вилітає, і це дуже багато шкоди наносить. Плюс у нього дуже величезна популярність. Ви подивіться на турніри, ви подивіться на останні там чемпіонати, да? Практично, не всі команди, але дуже багато хто використовував саме Брока. У нього дуже класний урон, величезний, шкода величезна від нього, дальність атаки класна, да, і сам по собі він досить імбовий персонаж. Я думаю, ви це не будете заперечувати. Ніта. От Ніту я вважаю поганим персонажем, просто тому, що, знову ж таки, не сама Ніта погана, да? Ніта хороший персонаж, вона грається класно на пограбуванні, я, наприклад, її апов
якраз там, і вона там суперськи грається. У неї класний гіпер, який дозволяє ведмідю бути просто безконечно хп мати, і просто його фік уб'єш, його нелегко буде вбити. У нього класний гіпер, у неї точніше. У неї класна пасівка, гаджети прикольні, механіка сама по собі класна. Але знову ж таки, просто через те, що зараз мета досить агресивна, вона точніше, не грається практично ніде. Тільки в пограбуванні і в броуболі на декількох картах. Все. Всі інші карти, всі інші режими для неї не підходять, і ви її там практично ніде не зустрінете. Просто через те, що мета зараз, така жорстка, агресивна, яка не дозволяє Ніті нормально справлятися. Бул. От Була я вважаю дійсно імбою. От Була я реально вважаю імбою. І він буде дуже довго іще імбою. Ось після перероблення, яке було, коли там ремодель була в літі, по-моєму, да? В літі, по-моєму, була ремодель Була, чи то навесні, коли там була, не пам'ятаю, була у Була ось цього року ремодель. І розробники зробили з нього просто жорсткою імбою, тому що йому переробили механіку, йому переробили гаджет, йому переробили ульту. І він зараз при ульті жорстко. Тобто ви можете націлюватись. Раніше ж у нього було як? Ви не могли прицілюватись ультою. Тобто летіли одразу на максимальну відстань, і мало коли це дійсно допомагало. Плюс не було замедлення. Зараз сповільнення працює без гаджету, автоматично при ньому самому. І, звісно, ульта стала прицілюватись. Тобто ви можете прицілюватись ультою або близько, або в дальній кут, або далеко. Ви розумієте. Це дійсно зробило з Була просто жорсткою імбою. Плюс у нього імбовий гіпер, у нього дуже багато урону вблизі. Це реально той персонаж, якого потрібно фіксити. Я не розумію, чому розробники до сих пір його не пофіксили. Вони його переробили і зробили його максимально жорсткою імбою. І останній персонаж із рарних – це Поко. Поко я вважаю прийнятним персонажем. Я не вважаю Поко імбою ні в якому разі і не вважаю його хорошим. Це просто саппорт. Саппорт, якого беруть на 3/3. Да? Він грається в броуболі, за нього дуже класно грати, до речі, в горячій зоні, тому беріть на увагу, якщо його ще не апали. І на захопленні кристалів також. Це реально імбовий персонаж в плані саме хілерів. Але сам по собі, якщо б оцінювати Поко як окремого персонажа, як ми тут оцінюємо, то Поко дійсно непоганий персонаж, в соло він не вивезе нічого, просто прийнятний персонаж, якого дійсно можна брати, навіть з рандомами, і він буде легко для вас гратись. І, звісно, апати його не так уж і складно, не так уж і важко. Це просто хілер. Тобто за хілера ви просто бігаєте, допомагаєте команді, допомагаєте тіммейтам, особо не ризикуєте і все. Тобто обичний, самий стандартний персонаж. Ось так я порозкидував, в принципі, тир-ліст рарних персонажів. Як бачите, ні одного персонажа я в жахливі не закинув, не вважаю взагалі когось із рарних жахливими. Дійсно, як на мене, таких нема. А ви в коментарях пишіть, яка, на вашу думку, взагалі, який із цих персонажів з рарних саме можна віднести в категорію жахливих. Мені дуже буде цікаво почитати, яка ваша думка. І, звісно, напишіть свій тир-ліст в коментарі ось саме рарних персонажів, і побачимось дуже скоро в нових відео. З вас лайк, підписка. Не забувайте, звісно, тапати на дзвіночок, щоб не пропустити в наступний четверг ось такий же самий відосик про персонажів тир-ліст. Далі у нас буде рідкісні персонажі, да? Далі у нас будуть супер рідкісні, точніше, персонажі. Коротше, дивіться, стежте і так далі. Все буде зашибісь. З вами був я, Ренді. Побачимось дуже скоро і всім пока.